Ми бачимо, як вплинуло підняття рівня води на стан самого заповідника, тобто, що відбулася зміна конфігурації вапнякових відслонень. Ми можемо побачити, що тут знаходяться нори птахів, комах. Через затоплення пошкоджені рослини занесені до Червоної книги України, до прикладу, зіновадь гранітна. Що внаслідок впливу води відбулось вимивання кореневої системи. І ось коріння, які. Ми говоримо про пошкодження, тому що, можливо, щось виживе, звичайно, щось може й загине, ну, говорити складно. Взагалі зіновадь гранітна – це ендемічний вид рослин, тобто росте лише в певному місці. Це північно-західне Причорномор'я. Ось в Миколаївській області, це на території природного заповідника Яланицький степ та в околицях міста Снігурівки. Наслідок підняття рівня води у річці Інгулець відбулось затоплення частини заказника, вимикання рослинного покриву, вимивання кореневої системи, замулення окремих ділянок. За словами еколога Олега Деркача, в Миколаївській області значного пошкодження рослинного покриву не буде. В районі Миколаєва рівень води підвищився більше метра. В Інгульці вода значно підвищувалася, але це коливання в межах повені, коли річки не були зарегульовані, то такі повені завжди були, тому, скажімо, рослинний покрив заплави добре пристосований до таких катастрофічних повеней, і нічого такого, ну, суттєвого там не зміниться. При підтопленні тривалістю до 10 днів гине до 30% лісових насаджень, а при тривалому підтопленні від 10 до 20 днів ймовірність загибелі становить до 70%, говорить головна спеціалістка управління екології Миколаївської обласної військової адміністрації Марина Романенко. Ми маємо ураження по береговій лінії і ту частину, яка була підтоплена з трав'яним покривом. Там, де була водно-болотна рослинність, там ситуація більш-менш нормальна, бо вона пристосована до коливання рівня. Найгірша ситуація – це там, де степові ділянки і схили річкових долин, де переважає, ну, степова рослинність. Ми маємо, якби, лінійні такі ураження. За словами Марини Романенко, один екземпляр пошкодженої рослини зіноваті гранітної коштує 410 гривень. Якщо ми там нараховували спільно із Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу, що, ну, десь на там одному метрі квадратному було десь 7-9 таких рослин, то можемо ось множити і на довжину берегової лінії, вона там десь 300 метрів, то ось таким чином виходимо на ту суму розрахунків і збитків, які мають, ну, бути компенсовані. За словами Марини Романенко, постраждали території 10 громад, з них найбільше Береснегувацька, Снігурівська та Горохівська. Фахівці Державної екологічної інспекції провели фотофіксацію стану території ботанічного заказника Івано Кепіно. Станом на 11 липня 2023 року підраховується розмір збитків. Загалом, за словами Інни Кривко, до Червоної книги України занесено 1544 види, з них 687 тваринного та 857 рослинного світу. Нагадаємо, 6 червня російські війська підірвали Каховську ГЕС Херсонської області. Внаслідок цього близько 80 населених пунктів опинились під затопленням. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина.